Спеціальна техніка. Працівники із самого ранку їдуть містом та очищають від сміття новенькі баки, які закупили не так давно. Дбають у ЧОПі і про сортування сміття. Жителі сортують пластик, картон. Далі сміття висипають в один відділ машини, а побутові – в окремий. Однак на цьому все. По прибутті на сміттєзвалище все сміття йде докупи. Як виявляється, згідно з договором, який уклала Чопська міська рада та словацька фірма «Екотехнолоджі», в результаті якого і створили підприємство «Екочоп», у місті мали не тільки розмістити новенькі баки для сміття та придбати спецмашину. У травні 2016 року представником зі словацької фірми «Екочопа» про те, що в місті Чопі, в межах його промислової зони, буде створено сміттєпереробний завод, який буде відбирати сміття і далі використовувати його як вторинний ресурс з метою його прибутку. На сьогоднішній день з того моменту абсолютно нічого не змінилося. У нас не просто немає сміттєпереробного заводу в ЧОПі, у нас немає навіть сміттєрозподільної станції. Товариство «Екотехнолоджі» отримало в користування діючий полігон твердих та побутових відходів міста на 35 років. Окрім того, в оренду отримали і 3,5 гектара землі у промисловій зоні міста. Все для того, аби мати можливість сортування, утилізації відходів та для розміщення нового виробництва з переробки вторинної сировини. А в результаті у місті утворилося нове стихійне звалище. Йдемо далі. Що тут твориться? Цілий кілометр висипають. От там, видите, розбирають. Видите, аж цілий кілометр. А тут вже не видно. Мусор на цілий кілометр виброшено за те, що, от, наприклад, постійно там, де запускається, там шлангбом і закрито. Там нікого не знайдеш. Пані Тетяна довго вивчала договір, укладений міською радою у травні 2016-го. Каже, занепокоєна, адже знайшла низку порушень, за які, згідно з її слів, передбачені суттєві штрафні санкції. З усних повідомлень ми знаємо, що вже були направлені листи до нас в комунальне підприємство «Чистий ЧОП» та «Екочоп» про те, що, можливо, будуть накладені штрафні санкції. І от, згідно цього договору, передбачена відповідальність за порушення цих умов. Сторони мають відшкодовувати збитки, нанесені іншій стороні своїми діями або бездіяльності, в тому числі неотриманий прибуток у порядку, передбачений чинним законодавством. І штрафи повинні вони сплатити цій стороні в розмірі 500 тисяч євро. Міській раді кажуть, і справді частково умови договору не виконуються, однак вини мерії в цьому нібито немає. Тобто вони повинні були поставити сортувальну лінію і успішно, згідно закону України, сортувати і, відповідно, затем або утилізувати, або вивозити, або продавати, або, звісно, його перерабатувати через відповідні заводи. Вот с этой организацией, к сожалению, на сегодняшний день одни есть обещания. Мы своими силами пытаемся там делать сортировку вручную. Есть договор, согласно которому она обязуется, эта фирма, сделать то, что я уже сказал. На сегодняшний день это не выполняется. Мы рассматриваем вариант разрыва договора. Тож, якщо згідно з договором сторони мають матеріальну відповідальність майже у півмільйона євро, то чому Чопська міська рада за 2 роки не скористалася можливістю наповнити бюджет? Мер запевняє, розриватимуть договір згідно із законом. Наразі вже розглядають варіанти, як зробити це юридично правильно. Окрім того, вже мають і кілька пропозицій від інших фірм, які займаються утилізацією відходів. А тим часом громадськість Чопа запевняє, проконтролюють процес. Адже у ситуації, що склалася, яка покликана нібито зробити Чоп чистим, спостерігають явно нечисті помисли зі сторони третіх осіб.